Відповідно до закону України про загальну середню освіту, рішення щодо термінів канікул, їх тривалості приймають керівники шкіл з погодженням управління освіти. Осінні канікули у 2012 році мали б розпочатися 29 жовтня і тривати до 4 листопада. 17 вересня Міносвіти надіслало в обласні управління лист із рекомендацією перенести термін канікул. Школярів пропонували відправити на відпочинок з 25 жовтня до 1 листопада. Тобто з четверга до четверга. Мотивували це необхідністю підготовки дільниць, які працюватимуть у школах до голосування під час виборів у парламент. У Тернополі у школярів осінні канікули розпочнуться у п'ятницю, 26 жовтня, і завершаться 4 листопада. Керівники склали графіки відпрацювань уроків за 26 жовтня. Управління освіти погодили ці графіки відпрацювань. І таким чином ми, так би мовити, додаємо цей один день дітям до осінніх канікул. Отож, навчальні заняття у школах міста Тернополя завершуються 25 жовтня, а 26-го буде проведена підготовка виборчих дільниць до виборів, які відбудуться 28 жовтня. Чи переноситимуть канікули через вибори в області, вирішуватимуть керівники шкіл та районні управління освіти та науки на місцях, повідомив головний освітянин Тернопільщини Іван Запорожан. Закон прописує єдине, що протягом навчального року повинно бути 30 календарних днів канікул. Тобто кожен район має певну розбивку, є певні рекомендації, це не скидається наказом. Міністерство також дає лист про початок, про навчальний рік, але це, я ще раз говорю, це рішення приймає відповідний орган управління освіти на місцях. Відповідно до цього вони можуть розбити. Може бути більше днів, може бути менше днів на осінні канікули, можливо, десь більше днів піде на зимові канікули. Тобто це вирішують дійсно місцеві органи управління освіти.